Питанню цивільного захисту населення у Смілі вирішили приділити більшу увагу. І не лише через загрозу посилення військових дій в Україні. Адже, як показує життя, небезпеки для людей можуть виникати і через інші надзвичайні ситуації. Про ці питання говорили на нараді з головами ОСББ Сміли. Зокрема, наголошувалось на їх ролі у напрямку збереження життя і здоров'я мешканців будинків. Учора в Крапивницькому горів житловий будинок. Є погибші, пострадавші, в тому числі двоє дітей. Працює правоохоронні органи, в тому числі прокуратура. Далі, до цього було в Миколаєві, в Одесі такі ж випадки, теж працює прокуратура. Як ви можете зрозуміти, що керівник відповідає за це все. І перше питання прокурора, а навчався він у сфері цивільного захисту чи не навчався, а потім вже далі пішли, які інструктажі проводив цей керівник, що для цього він зробив, щоб мешканцям було дуже приємно проживати в цих закладах і так далі, тобто в своїх квартирах. Головам ОСББ нагадали, що саме вони є керівниками суб'єктів господарської діяльності і, відповідно до законодавства, мають певні обов'язки в плані цивільного захисту. То ви, як юридична особа, як ОСББ, являєте суб'єктом господарської діяльності. Це так вимагає законодавство. Тепер у сфері цивільного захисту, шановні, всі керівники, заступники, працівники, мешканці проходять навчання у сфері цивільного захисту. Для керівників і заступників це обов'язково. У вас повинні бути якісь інструкції пожежної безпеки, у вас повинні бути дуже ряд документів і таке інше. Що таке система цивільного захисту, як вона строїться, і ще раз підкреслюю, що наш навчальний методичний центр збирається до вас довести. Голови ОСББ в один голос твердять, навчання проходити готові. Але ж цей процес не безкоштовний, вартує близько 700 гривень. Тож вийшли із зустрічною пропозицією до міської влади. Ми всі розуміємо, що нам треба пройти ці курси через те, що якби це там не було, ми керівники і ми зобов'язані все це знати і організовувати у своєму ОСББ. Тому у нас, оскільки в нас повинно вирішуватися ці питання спільно, бо це ми зацікавлені як влада, так само і ми, це наші мешканці. Тому я підтримую Тетяну Васильівну і до нас прохання, щоб ви розглянули це питання, щоб влада могла нам його профінансувати. Представники влади Сміли не заперечують, що захист населення – це спільна справа. Всі ті зауваження, які сказала Наталія Васильівна, є раціональне зерно. В цьому це все зараз, все, що ми говоримо, зараз сценографія в нас пише управління житлово-комунального розвитку. Ми будемо займатися спільно. Я не вправі вас заставити, я просто можу порекомендувати. І для вас, і для нас. Тому що ви на сьогоднішній день на містах, наші вуха, очі, ви знаєте краще, що в кого де робиться. Ми не можемо знати все місто, фізично і практично ми не можемо знати. Через то ви знаєте, де що піскаєте, розказуєте. Ще раз говорю, ми настроєні на співпрацю і ніхто від цього будемо казати. Не откараскується, що ми не будемо що-то робити. Як в нас є з головою кварткомів, так в нас з головою ОСББ. Це органи, будемо казати, які наша, як говориться, права і ліва рука. Піднімалося питання захисних споруд у Смілі. Для кого вони призначені та де має укриватись цивільне населення? На сьогоднішній день для приватного сектора у нас, якщо я не помиляюся, десь 11 800 домоволодійно, тобто дворів, в яких в основному є всі підвали, в яких ми теоретично можемо розмістити десь орієнтовно, десь 20 тисяч нашого населення. Напрошується логічне питання, люди і через Фейсбук, і через другі, будемо казати, інтернет-видання, вони звертаються до того, що ж нам в принципі робити, куди дівати люди, які проживають на сьогоднішній день у багатоповерхових будинках, які розташовані на території міста. Для багатоповерхових будинків це на сьогоднішній день є підвали для тимчасового укриття мешканців. В другому стані, які ті підвали знаходяться, заходиш в один підвал, де сухо, де чисто, де немає нічого, а є такі підвали, де так просто поріг переступив і далі ти вже не йдеш.
Є такі підвали. Підвали у багатоповерхівках дуже різні, визнають голову ОСББ. Але щоб оцінити їх придатність для хоч і тимчасового, та все ж перебування людей, просять створити спеціальну комісію. Треба повністю подивитися ці підвали. Ви ж не рівняйте ці підвали, в нас нема сквозних таких заходів і виходів у підвали. Заходиш у підвал, там, допустим, першого під'їзду. Зайшов у підвал першого під'їзду, пройшов там путь, перегородка до другого під'їзду. Все, ти вертаєшся з його назад. Перегородка, складки. Кирпичні. Послухайте, в панельних домах ні одної кирпичини ніде немає. Все бетонні перегородки. Якщо бетонний блок, то... Тепер, послухайте, це одне. То ще в цих панельних домах, там ще такі хоч заходи метрів по два, там, то ти зразу як зайти по півтора. А ось я працюю в 64-му будинку, там я своїми, ізвиніть, формами ледве прохожу. Понімаєте? Це там так зроблено. Люди там нічого не наборовували. Тому я ж до чого це все веду? Я хочу, щоб це все зробилося так, як треба, щоб їх обстежити, ці підвали, щоб їх подивитися, щоб ви зрозуміли в кінці кінців, що це не те, що ми не хочемо, а його неможливо там зробити так, як треба. І давайте створюйте комісію і разом із нами давайте обстежимо все місто. Просто проходженням навчання з питань цивільного захисту, пожежної та техногенної безпеки головами ОСББ процеси налагодження роботи у покращенні захисту смілян не завершиться, запевняють посадовці. Будуть і підвали обстежувати, і систему оповіщення відновлювати, і без відповідних учбових тренувань не обійтись.